Треба змінити людей при владі. Сьогодні треба змінити систему взаємовідносин в суспільстві. А найголовніше, сьогодні треба змінити систему влади. І це є велике наше досягнення, те, що сьогодні ми розуміємо, що ми виступаємо за те, щоб у нас не було президента-узурпатора. Ми виступаємо за те, щоб президент був гарантом, а не диктатором. Ми виступаємо за те, щоб він не мав таких повноважень, має сьогодні, незалежно від того, яке буде його прізвище. Ми хочемо сьогодні, щоб уряд, це був уряд народної довіри, щоб цей уряд служив людям, щоб він чув людей, а не чув одну людину і не виконував побажання одного чоловіка. Сьогодні ми хочемо, щоб у нас був реальний парламент, а не та Верховна Рада, яка сьогодні є. Тому що нам не потрібний такий парламент, який сьогодні голосує і об'являє, що є 235 голосів, насправді не рахуючи. Сьогодні нема парламенту, сьогодні є люди, які виконують вказівку з Банкової. Ми прекрасно усвідомлюємо, що ми хочемо справжнього правосуддя, а не вибіркового. Сьогодні в Україні нема судів, сьогодні є організації, які виконують вказівку. І ми маємо сьогодні реальний приклад, як сьогодні приймають які рішення суди. Що ми можемо протиставити цьому? Ми можемо протиставити нашу єдність, нашу згуртованість. Ми можемо протиставити тому тільки наші спільні